Вітаю вас, як і завжди, в цей час на ТРК Львів і дивитесь телепрограму «Звитяга». Сьогодні в студії знову з вами я, Антон Миронович, а говоримо традиційно про найактуальніше і найцікавіше, що стосується українського війська. Розпочнемо із останніх військових новин. Львівщину з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Не оминув він своєю увагою і стан справ у військових колективах гарнізону. Глава держави відвідав Львівський бронетанковий завод, оглянув продукцію підприємства, відремонтовані танки Т-72, броньовані евакуаційні та пожежні машини. Петро Порошенко зробив також низку важливих заяв щодо фінансування Збройних сил України, закупівлі та оновлення озброєння військової техніки для вітчизняного війська, розвитку військової освіти тощо. Більше 300 мільйонів гривень йде на закупівлю новітніх танків «Округ». А то ми за кордон танки поставляємо, а як нашим хлопцям в бою, а хлопців не було. Я сказав, перші декілька батальйонів мають бути оснащені найсучаснішими, найновітнішими, а зараз є для цього всі можливості танками «Округ». Але і Т-72 нашого львівського заводу теж мають закупатися за Збройних сил України. За моїм дорученням, 72 модернізованих танка Т-72, цього року вашими зусиллями мають надійти до лав Збройних сил. Гордість міста, гордість області і гордість країни є Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдача. Зростає престиж військовослужбовця. І мені приємно, що разом з тими і подвоївся набір академії. Ми значно збільшили кількість курсантів, які зараз навчаються в стінах цього славетного військового закладу. Конкурс на окремі професії сягає, написали 48 осіб на одне місце. Це є престиж академії, це є престиж військової праці, статусу українського військовослужбовця. Ще одна характерна риса – у 2015 році моїм указом академії був присвоєний статус національного. Жодного курсанта, жодного викладача, жодного військового, жодної учбових механізмів ніхто не забере, і я не дозволю це зробити разом з міністром з академії. Ще раз наголошую, моя позиція, як позиція Верховного Головнокомандувача, незмінна. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного була, є і буде. Крапка. Ні, вибачте, навіть не крапка, а знаково. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває підготовка осіб сержантського та старшинського складу з вищою освітою. Вже понад місяць на Яворівщині проходять польовий вишкіл близько 150 військовослужбовців, які вчаться на курсах сержантського та старшинського складу з вищою освітою з подальшим присвоєнням їм військового звання офіцерського складу молодший лейтенант. За 3 місяці підготовки вони опановують як загальновійськові, так і фахові дисципліни, що дозволить їм згодом впевнено керувати військовими колективами. На танкодромі Академії нині галасливо. Сьогодні тут відбувається практичне заняття із водіння бойових машин із групою, яка готується за програмою підготовки офіцерів механізованих підрозділів. За словами керівника заняття старшого викладача кафедри водіння бойових машин та автомобілів підполковника Сергія Степанова, це вже 9-те їхнє практичне заняття. А загалом, за час підготовки на курсах, майбутні молодші лейтенанти, згідно з умовами курсу водіння, мають мати практичний наїзд у 92 кілометри та 80 на тренажерах. Порівнюючи з тим, що вони виконували вперше,
І в перший раз, коли вони прийшли сюди, ще в когось був велика перерва між тим, коли він останній раз здійснював водіння на бойовій техніці, то сьогодні вже треба сказати, що вони значно підвищили свій рівень. От, навіть долаючи найбільш складні перешкоди, ми можемо стверджувати, що вони вже достатньо серйозно підготовлені з дисципліни водіння бойових машин. Зважаючи ще на те, що невідомо, на яких зразках озброєння вони опиняться і в яких умовах кожен з них може опинитись, перебуваючи в АТО, тому ми даємо кожному з них водити не тільки основний зразок БМП, кожен з них так само вивчає і Т-64 і виконує на ній, на танку, на БТР-80, на МТОБ. На іншому кінці полігону, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни», майбутні офіцери-танкісти вчаться впевнено вражати мішені. На початку вправу виконують вкладеним стволом, а згодом на слухачів чекає і випробування вже штатним пострілом. Загалом впродовж 3 місяців навчання слухачі мають виконати низку вправ, серед яких стрільба з місця по цілі, що з'являється та рухається, стрільба різними способами, стрільба з ходу, а також швидкісна стрільба. Сержанти, вони прийшли з військових частин, але не мали навідники, гармати, механік-водії, і один має командир танка. І сьогодні вони перенавчаються і, скажу, мають достатньо успіхів. Покажуть добрі і навіть відмінні результати. Кількість охочих, які виявили бажання цього року вступити на навчання до видового військового вишу, що у Львові, вже сотні. Саме стільки комплектів документів було подано перед початком заключного етапу вступної кампанії. Однак стати курсантами провідного військового навчального закладу зможуть лише кращі з кращих. Серед тих, хто хоче здобути освіту в Національній академії сухопутних військ, є не лише юнаки, але й дівчата. Окрім того, серед цьогорічних абітурієнтів чимало військовослужбовців, близько сотні з яких вже має бойовий досвід, отриманий під час участі в антитерористичній операції на сході України. Під час проходження вступних випробувань абітурієнти проходять медичний огляд, психологічний відбір та складають іспит з фізичної підготовки. За результатами випробувань, а також середнього балу шкільного атестату та результатів зовнішнього незалежного оцінювання, буде ухвалене рішення щодо зарахування кандидатів на навчання у Національній академії сухопутних військ. Безперечно, існує система пільг для учасників бойових дій, сиріт та ще низки категорій. А ті, хто вступає з військ і не проходив ЗНО, складають іспити з профілюючих дисциплін безпосередньо в академії. За словами заступника голови приймальної комісії полковника Олексія Красюка, незважаючи на складну воєнно-політичну ситуацію в Україні, кількість охочих отримати військову освіту та офіцерські звання саме в стінах Національної академії з кожним роком стрімко зростає. Вже зараз можна сказати про якісь попередні результати, можна зробити попередні висновки. Власне, за результатами надходження особових справ можна сказати, що кількість бажаючих вступити, вона не просто не зменшилась, вона збільшилася, порівнюючи із попереднім роком. Чисельність бажаючих, відносна чисельність бажаючих зросла на 13%. Це конкурс, це відбір кращих результатів. А в той же час це говорить про високий рівень патріотизму у населення, у молоді, яка, незважаючи на те, що 3 роки вже майже триває війна, вони виявляють велике бажання захищати свою вітчизну, свою батьківщину. Вже днями після складання всіх вступних іспитів найкращі вступники розпочнуть навчання в академії. Спершу вони пройдуть курс первинної військово-професійної підготовки на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. А з 1 вересня будуть опановувати військовий фах у пункті постійної дислокації та закріплювати теорію практикою на полігоні.
Військовослужбовці Львова взяли участь у святковій літургії у гарнізонному храмі. 12 липня у гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла, що у Львові, відзначили храмове свято. З цієї нагоди у церкві було відслужено божественну літургію, яку очолив преосвящений владика Володимир, єпископ-помічник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Розділити радість свята до рідного храму традиційно завітали військовослужбовці гарнізону, чисельні гості міста, а також військові капелани Збройних сил Сполучених Штатів Америки та Канади. Варто зазначити, що Львів, а зокрема Національну академію сухопутних військ, по праву вважають колискою сучасного українського військового капеланства. Адже саме у її духовному серці, храмі святого артистратига Михаїла, почали свою пастирську службу чимало відомих нині священиків, які пов'язали свою долю із духовною опікою над військовослужбовцями. Отці Степан Сус, Андрій Зелінський, Андрій Хомишин, Тарас Михальчук та чимало інших. А з 2011 року, після тривалої перерви, у княжому місті запрацював храм святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Саме у 20-ту річницю Збройних сил України тут було відслужено першу літургію, і він розпочав свою діяльність у якості гарнізонного духовного осередку. Після завершення урочистості у храмі на площі перед церквою святковий настрій гостям урочистостей подарував оркестр Національної академії сухопутних військ. Військові музиканти виконали низку композицій і продемонстрували дефіле, викликавши бурхливі оплески у вдячних слухачів. Військово-медичний клінічний центр Західного регіону лише за цей рік отримав більше 3,5 мільйонів гривень допомоги для лікування та реабілітації поранених українських воїнів. Про це на брифінгу повідомив начальник центру полковник медичної служби Іван Гайда. Чималу суму виділила госпіталю Львівська обласна рада. Це 1 мільйон 400 тисяч гривень. Також серйозну допомогу обладнанням надав військово-медично-клінічному центру Трастовий фонд НАТО. За два роки фонд передав госпіталю обладнання більш ніж на 2,5 мільйонів гривень. Це дозволило створити сучасне відділення відновного лікування і реабілітації клініки нейрохірургії і неврології. Маємо на сьогодні сучасне обладнання, яке є цілком, скажімо, достатні для того, щоб на європейському рівні надавати допомогу. Це сучасні тренажери, станки, апарати. Щодня тут проходять курс реабілітації воїни після травм і поранень. Сергій займається сьогодні в ергокімнаті. Її обладнав Трастовий фонд НАТО. Ерготерапевти тут допомагають пацієнтам відновити повсякденні навички. Зараз Сергій працює над дрібною і загальною моторикою, так як у Сергія є після черепно-мозгової травми є порушення функції правої руки і правої ноги. Спершу в Сергія рухів не було абсолютно. Зараз в нього рука, ну ви бачите, досить непогано функціонує. Він повністю сам себе обслуговує. Він буває, працює над якимись побутовими навичками. Наприклад, він вчився робити собі, сам зробити собі чай, зробити собі канапку, хліб намазати маслом на рік. Бувало таке, що ми вчилися складати речі, складати, розкладати, що він вчився собі відкривати кишеньку з правого боку штанів, закривати, класти щось в неї, тому що так в основному Сергію, все йому хочеться працювати лівою рукою. Одним словом, заняття є різні. Є заняття, коли вони суто спрямовані на певний вид діяльності, є заняття, коли вони спрямовані на покращення функції руки. Поруч у спеціальному тренажерному залі під керівництвом лікарів-реабілітологів тренуються військові з травмами кінцівок. А тут пальцями були такі штирі, бо там переломані ті кістки були, то потім там хлопчики тоді заходили, казали, що мабуть, дядька, людина поугна, типу, сталося. Ну, так якось з іронією до відносилося, але слава Богу, бачите. Періодично, коли захожу сюди, то мені кажуть, що ні, треба дійти до того, щоб ходити без молитви. Ну, бачите, ну, кадрові військові, кажуть, є кадрові військові, знаєте, все так. Але слава Богу, що так. Якщо в мене особисто за це можу сказати, що в мене тільки самі позитивні враження і відгуки. Досі проходить реабілітацію та лікування в госпіталі і колишній боєць 80-ї окремої десантної штурмової бригади Андрій Усач. Хоч від дня, що назавжди змінив його життя, минуло вже 3 роки. Попала під обстріл від радіо. От
Ну, нога практично вже тоді була відірвана. Рука стояла під питанням ампутації, тому що дуже малий відсоток давали на те, що вона буде щось хоча б мінімальне буде з неї. Поранення отримав у 2014 році, 17 липня, під час оборони Луганського аеропорту. От сюди потрапив десь після 20-го числа. Спочатку евакуація була до Харківського шпиталю, а потім літаком вже доставили у Львівський шпиталь. І тут було більше 10 до 20, напевно, операцій. Андрій каже, лікарі роблять все, що можуть, аби повернути пораненого з важкими травмами до нормального життя. Або, бодай, відновити принаймні основні вміння і навички. Та важливо і самому не занепасти духом. У тих 4 дні, коли на полі ти лежиш, і з велика трата крові, і практично, як сказати, не живий, але один день, другий день, третій, четвертий день, і ти розумієш, що тебе ніхто не вивозить звідси. І, тобто, ну, тобі залишається жити там півдня, день, година, півгодини, ти не знаєш цього. Сенсу мучитися не бачив, було бажання різне. Але коли залетіла знову ракета від граду і за півтора метра встромилася в бетон, але не здетонувала, от тоді я зрозумів, що є яка сила, яка берегла і подарувала другий шанс, і потрібно жити. Потрібно знаходити якийсь ресурс, не здаватись, не ламатися, навіть на зло ворогам потрібно жити, є для кого, є заради чого. У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону зазначають, що планують і далі розвивати відділення відновного лікування, аби надавати допомогу воїнам на рівні кращих світових стандартів. Це дозволить повернути до активного життя якомога більше поранених і травмованих захисників України. Продовжуємо випуск сьогоднішньої програми нашою традиційною рубрикою «Армія і закон». Директор держпідприємства Міноборони Львівський військовий лісокомбінат підозрюється в розкраданні грошових коштів оборонного відомства за попередньою змовою з керівництвом приватного підприємства. 220 тисяч гривень у 2015 році призначалось для навантаження і перевезення пиляльного та заточувального верстатів, проведення підготовчих робіт. Також йому інкримінується внесення до офіційних документів неправдивих відомостей. Галицьким районним судом міста Львова останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. З альтернативою внесення застави в сумі 128 тисяч гривень. На даний час останній вніс заставу та перебуває за межами слідчого ізолятора, однак слідство триває. Проводяться слідчі дії, які необхідні в даному кримінальному провадженні. Військова прокуратура викрила на зберіганні та збуті наркотиків військовослужбовця прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» кінологічного навчального центру Західного регіонального управління Держприкордонної служби України. Старшому сержанту вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За наркоторгівлю йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Військовослужбовець Державної прикордонної служби збував наркотичні засоби своїм співслужбовцям, а також іншим цивільним особам. Дану особу у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу було затримано. Та під час його особистого обшуку було вилучено 2 пакети з подрібленою речовиною зеленого кольору, а саме канабіс загальною масою 100 грам. Як і завжди, в рамках нашої рубрики «Армія і закон» продовжуємо надавати правові поради для військовослужбовців та звільнених з лав вітчизняного війська. Розібратись у цьому нам, як і завжди, допоможуть офіцери військової прокуратури Західного регіону України. Без сумніву, невід'ємною складовою Нацбезпеки України є соціальний захист військовослужбовців, які повертаються з зони АТО та їхніх сімей. Зокрема, щодо забезпечення житлом. Детальніше у наступному коментарі. Військовослужбовцям необхідно звернутися з відповідним рапортом до командування військової частини про постановку на чергу. Даний рапорт розглядається житловою комісією і в подальшому приймається рішення щодо постановки на житлову чергу. Хотів би зазначити, що в такому випадку військовослужбовець не повинен бути забезпечений житлом або потребувати покращення житлових умов і бути зареєстрованим за військовою частиною. Крім того, учасники бойових дій, які не є військовослужбовцями,
забезпечити житлом відповідними органами місцевого самоврядування. Що стосується членів сімей військовослужбовців, які загинули, та військовослужбовців, які отримали першу і другу групу інвалідності, яка пов'язана з втратою функції кінцівок, державою гарантується надання відповідної компенсації на придбання житла або на будівництво житла. Для цього необхідно звернутися з заявою у відповідні відділи соціального захисту, і в порядку черговості буде надаватись така компенсація. Крім того, військовослужбовцям надається службове житло. При цьому військовослужбовець не зобов'язаний перебувати на квартирному обліку, а також не враховуються пільги, визначені законодавством. Для цього необхідно написати відповідний рапорт на командування, який буде розглянуто та прийняти відповідне рішення за наявності такого службового житла, воно видається військовослужбовцю. У районі проведення антитерористичної операції наші воїни не лише захищають рідну землю, але й постійно вдосконалюють свої бойові навички. Нещодавно у тилу зони АТО зібрались кращі обслуги зенітних установок ЗУ-23-2, аби визначити кращих з кращих серед себе. До виконання нормативу приступили. Проводиться фінальна частина конкурсу на кращий екіпаж ЗУ-23. До нього залучаються кращі розрахунки, які здобули перші місця серед оперативно-тактичних угрупувань, високомобільних десантних військ та Національної гвардії України, а також повітряних сил. Конкурс складається з двох частин. Це індивідуальна підготовка, де йде виконання нормативів бойової роботи. Огонь! Є десятка, дев'ятка, сімерки, восьмерки, дев'ятки є. Від правильного впізнавання типу повітряної цілі залежить правильне визначення дальності до нього та правильне визначення його швидкості. І колективна підготовка, де проводиться безпосередня стрільба і виконання вогневих завдань у складі обслуги. Не можу сказати, скільки було бойових виїздів і де, але застосовуємо. Дуже подобається мені ця зброя. Знищили цілі вертоліти і БТР.
почесною грамотою та кубком нагороджується обслуга криво-механізованої бригади. Враження переповнюється. Виконуємо свої службові обов'язки з задоволенням за рідну Україну. На сьогодні це все. А ми вже збираємо інформацію, щоб підготувати більше сюжетів і розповісти вам про справжніх українських захисників вже рівно за тиждень о цій же порі. Залишайтеся зі звитягою.